Київрада збирається витратити 1,2 мільйона гривень на ремонт системи для голосування. Я звернусь до мера. Ви можете голосувати руками, підняттям рук. Вас там не так багато, це раз. І по-друге, за моїми персональними спостереженнями, ви завжди голосуєте, більшість з вас, так, як вже домовлено і як узгоджено. Я скажу м'яко, я просто м'яко скажу. Для чого вам 1,8-1,2 мільйона гривень для ремонту системи голосування? І ще замовляння пультів. Це вже щоб взагалі з крісел не вставати. Це невеликі кошти насправді. 1 мільйон 200 тисяч. Це невеликі кошти. Я навіть не буду говорити, що там на ЗСУ потрібне. Я не хочу цим спекулювати абсолютно. Я просто хочу запитати у вас, от ким треба бути, якої совісті треба бути, щоб витащити у платників податків 1 мільйон 200 тисяч для того, для чого можна використати руки. Рахувати руки ви можете наняти людину із зарплатою в 25 тисяч гривень. І вона вам буде рахувати. Це хороша зарплата в Києві. Нормальна. І ця людина може рахувати. В рік обійдеться 250 тисяч. 250 тисяч. Я так розумію, що ця людина може працювати там 5-6 років за ці гроші. Ми хоча б будемо мати людину, яка хоча б буде знати, як ви там голосуєте. І по руках ми будемо взагалі розуміти, чи дійсно це все так голосується. І будемо знати, чи депутати присутні. В цьому ще й користь буде. Перше, це людина найнята на роботу. Це робоче місце. Друге, ми будемо знати, що депутати реально голосують своїми руками. Вони ж не зможуть передати в Київраду свою руку, а самі не прийдуть. А ось картку можуть для голосування. Власне, часто так і роблять. Для чого ви це робите? Вам мало. У вас вже всього отак, отак і отак. Ви всього цього не мали, коли спортом займались, фільми знімали. Ви цього всього і близько не мали. Зупиніться. Досить.